Жителі Субоців Знам'янського району сьогодні попрощалися з 16-річною Діаною Хріненко. Люди й досі не вірять, що таке сталося в їхньому селі. Та найбільше, кажуть, лякає, що рідними вулицями десь ходить убивця. Можливо, він навіть серед нас тут на похороні присутній. Я коли ходила гуляти, теж ходила сама. Вроді не боялась, а зараз сама не піду. Я навіть зараз гуляти особо не ходю, бо я дуже сильно боюсь. Рік тому Діана Хріненко пішла з друзями святкувати День Незалежності і не повернулася. Додому не дійшла сотню метрів. Сусіди чули крик, але не надали значення. На ранок побачили плями крові на землі. Тоді, знаєте, крики, може, могли б і бути, якісь тоді було свято в селі. Шум, як молодіж. Кілька місяців поспіль селяни разом із правоохоронцями та військовими шукали Діану в селі на околицях. Прочісували лісосмуги, заглядали на кожне подвір'я, однак безрезультатно. І лише навесні тракторист під час польових робіт ковшом зачепив людські кістки, шматки одягу за 10 кілометрів від Субоців. Ліва нога, череп, волос, босоножки. Зуби тут ось понаходили. Десь радіус метрів 20, десь так. Там було прикопане, ну, може, на штик, ну, сантиметр 20, не більше. Вірити у те, що це рештки Діани, батьки категорично відмовлялися. Втім, коли отримали результати трьох експертиз, погодилися з висновками правоохоронців. Це поки не стане спільно. Я сподіваюся, що ми доб'ємося справедливості. У поліції жодного підозрюваного. Слідчі опитали сотні людей, але зачіпок поки немає. Конкретних осіб немає. Так, дійсно, ми проводимо перевірку певних осіб, і це їх немало, які представляють інтерес для слідства. Вони перевіряються, і або підтверджуються їхні алібі, або факт того, що вони не причетні, або ми в подальшому продовжуємо їх відпрацьовувати. У справі про вбивство Діани Хріненко правоохоронці призначили близько сотні експертиз. Слідчі також з'ясовують, чи мало місце зґвалтування. Винним загрожує позбавлення волі до 15 років. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.